Пляшка води, їжа, телефон, комплект зміни білизни та одягу, нотатка від батьків та індивідуальні ліки. Так виглядає рекомендований патрульною поліцією вміст тривожного наплічника для школярів, які розпочали офлайн-навчання. Як цьогоріч батьки збирали дітей до школи та чи змінюватиметься перелік рекомендацій щодо вмісту, розкаже наша Ірина Прокопишин. Вероніка цьогоріч перейшла у 9 клас. Дівчинка зізнається, що йти до школи було трішки тривожно, але дуже хотілося. Ці тривоги – це буде невелика паніка спочатку, але мені здається, потрошки будемо привикати і старатися все бігом все робити. Замість одного наплічника – два. Мама Вероніки, Ірина Черняховська, каже, готувалися до нового навчального року трішки довше, ніж зазвичай. Для старшої та молодшої донечки, яка навчатиметься у 4 класі, тривожні наплічники вже сформовані. Окрім теплого одягу, їжі, іграшки, води та інших рекомендованих патрульними речей, жінка поклала туди книжку «Як залишатися людиною під час війни». Ірина переконана, що варто подбати не тільки про вміст наплічника, але й про психологічну підготовку дитини. В цій книжці чітко пишеться, що ми маємо дитині пояснити так, що бомбосховище – це не є привід для стресу. Це навпаки, маємо зробити так, що коли вони йдуть в бомбосховище, це є їхньою зоною комфорту. Ось ми маємо відкинути від них цей страх і просто розповісти їм, що це робиться заради їхньої безпеки. У патрульній поліції зазначають, що безпека дитини залежить від певного комплексу заходів. Окрім психологічної підготовки та формування тривожного наплічника, варто ознайомитися із переліком речей, які має забезпечити школа. Рекомендований поліцією вміст наплічника може оновлюватися. Доповнювати його можуть й самі батьки. Тут про наплічник я також хочу сказати, що цей перелік предметів, він однозначно не є виключним, тому що є і такі певні специфічні моменти, які можуть бути також додані до наплічника. Наприклад, індивідуальні ліки, які, наприклад, комусь потрібні, комусь не потрібні, але про це також потрібно подумати для тих випадків, коли це є необхідним і на якісь декілька днів проміжок часу запас в наплічнику має бути. Можливо, також не перевантажувати додатковий рюкзак, аби дитині не було важко, якщо доведеться його носити із собою. До прикладу, у Луцькій школі, де навчатимуться діти Ірини, рюкзаки залишатимуться в класах. В нашому випадку тривожні рюкзачки будуть зберігатися в школі, в класі. Тобто дитина носить з собою тільки портфель, який з книжками і зошитами до школи, ну і всім необхідним шкільним приладдям. А сам цей тривожний рюкзак, він буде зберігатися в класі. Але коли під час тривоги вчителька буде вести діток в бомбосховище, то дитина буде брати і свої персональні речі, і цей тривожний рюкзак. Залишати чи не залишати рюкзак погоджують з адміністрацією школи. Ми не боїмося йти до школи, тому що ми віримо. Ми віримо. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».